Так, друзья мои, наше карпатское путешествие начинается с Мукачево. Это замок Паланок, совершенно неприступная крепость, построенная на вулканической горе высотой 68 метров. Этот замок имел 9 уровней защиты, начиная от болот у подножия горы и заканчивая тремя уровнями замка, разделенными между собой рвами и отвесными стенами. Первым владельцем упоминается Федор Кариатович с 1396 года, который получил его во владение от венгерского короля Сигизмунда. В 1633 году Мукачевский замок с правом наследования приобрел трансильванский князь Дьорть Ракоци. Князь Ракоци превратил замок в столицу своего княжества. А это так называемый каменный мешок. Прорвавшиеся враги запирались с обоих сторон железными решетками, и сверху на них выливалась горячая смола. Тут даже еще есть специальные слуховые отверстия, которые распространяли крики погибающих воинов далеко внизу. А это 85-метровый колодец, который вырублен в цельной породе до воды. Очень непривычно, такая, как чувствуешь себя какашкой, которая плавает в разные стороны. Очень соленая вода, на язык попадает рапа-рапой. Здесь же такой, еще со времен Римской империи, был соляные копии, добывали соль. В советское время построили несколько шахт, промышленным способом все это добывали. А потом в 2000-х годах произошла экологическая катастрофа, подземные воды затопили эти шахты, повымывали, карстовые проломы были, тут некоторых жителей даже переселяли. Вот. А теперь, посмотрите, преобразился поселок из рабочего, стал в центр такой релакса и отдыха. Наш ответ Мертвому морю. Очень интересная, теплая соленая вода. Такая интересная, такая маслянистая такой ощущение на коже, но очень сильная соленая, потому что вот где высыхает, прям каемкой белой берется и как песок вот так можно струшивать. Соленые озера есть, но сервиса абсолютно не научились. Ужасный дом нас поселили. Сейчас в столовой покушали. Покушали ужасную просто борщ, какой-то пересоленый, вонючий, без капусты, без мяса, без ничего. Чай тряпками воняет старыми, пить не стал. Гречка, немножко жухлой капусты и два кусочка курицы.
ужас, ужас. Только гречку съел, борщ невозможно, чай, ну, как будто тряпку полоскали. Даже не коричневый, слегка желтый. Ну, а вот само жилье. Вот такая вот лестничка у нас. Очень неудобная. Самому тяжело подниматься. А с чемоданами так вообще. А тут люди заезжают как бы с чемоданами. Поэтому очень неудобно. Но вишенка на торте. Я покажу сейчас вам саму комнату. Вот такое. Вроде все красивое, все в дереве. Ну вот такая вот у нас начинается дверь. Немножко ее выламывали и немножко починили. Тоже очень неплохо. И вот такая комната мансардного типа. Засунули, сделали одну комнату отдельно. Невозможно просто здесь ходить. Тут кровать. И тут сразу же просто, ну, чтобы понимали, вот так вот заходишь. Вот так вот садишься. Вот так встать нельзя, сразу же вот такая вот беда. Вот так вылазишь. Что еще? Розетка очень удачная за телевизором. Такой телевизор подключенный. Вот такая вот розетка, куда вообще невозможно ничего включить. Телевизор не отгибается. Вторая розетка вместе с выключателем за шкафом. Шкаф пришлось отодвинуть, потому что все было придвинуто, невозможно было подлезть. Ну, здесь то же самое, не подлезешь. Самый хит, конечно, туалет. Сразу вот туалет. А что это у нас? Это у нас кабинка не поместилась. Душевая кабинка не поместилась. И сразу же здесь тоже вот эта фигня. Умывальничек. Вот такой, по-моему, ладошка больше. То же самое, вот стою. Вот так. Чтобы подойти к умывальничку, надо стоять вот так. Как зубы чистить, тоже очень непонятно. А, и еще унитаз. Мало того, что он так к выходу лицом, чтобы встречать гостей, наверное, установлен. У него еще здесь лопнут стульчак, и когда садишься, вот эта вот щель открывается, зажимает кусок мяса на ляжке и благополучно вырывает его вместе с волосами и кожей. По всему поселку стоят дренажные трубы, потому что вода вымывается с шахт с солью, вот. И все это вот стекает в озеро, чтобы не размывало поселок. Еще предстоит очищать. Чтобы не размывало поселок, получается, все скапливается в озера. Вот так вот выглядит украинская версия географического центра Европы.
Ну что, друзья, добрались мы наконец до квасов, ЦИПа, Юро Юрович, главный пивовар. Сейчас немножечко хочу порасспрашивать, как вообще начиналась эта вся история ЦИПа. Вы когда-то занимались раньше пивоварением, вот до того, как вот первую ЦИПу открыли, ресторанную такую маленькую? Ще раз добрий день, вітаю всіх, раді гостям, що і до нас так здалека приїхали узнати, як ми тут держимося. Ну, ви ж така знаменита пивоварня, звісно, дуже цікаво було, давно мечтав. Ну, як починалося, дуже так скоро і не було часу думати, а просто взяли і почали робити. Я... Как на войну, да? Ну, не знаю, як воно виглядає. Взяли мішалку і почали варити, да? Але я дуже радий, що це сталося. Не був я в якійсь харчовій промисловості або ще десь. Дома саме більше, що бродило, то це самогонка. Ага. В горах такі настоянки добрі, тверді, алкоголь більше, так, тут пива мало таких варилося. Ну, близько за кордон їздили до Чехії, знали пиво, але так, що крафтове не було такого. Вообще такого. Так, я більше... В туризмі працював, по горах, лижі, спілкувався з людьми, водив по горах екскурсії. І спорт, і туризм, я би сказав більше так. І потім сталося, в 2014 році мій кум Саша каже, я зварив вдома пиво. І от такое. Можеш його пити, оказується. Я кажу, що за пиво, давай попробуємо. І вирішили, був ресторан, відкривався, і хотілося варити для ресторана своє пиво. Ну, вообще такой истории не было. Вот рядом никто вообще не варил тогда, да? Не, никто не был. Вы первые, пионеры. Ну, тут, если це Закарпатська область, в Ужгороді, в Мукачеві, по-моему, вже була броварня. Там вже, ну, зрозуміло, що там було. І тут недалеко від нас є Татарів чи Микуличин. Є таке пиво, по-моєму, Гуцульське в нього називається. Гірське. Гірське потім появилося. Ага. Гірське десь тепер рік чи другий рік йому. А от той, та броварня була вже до нас, але зрозуміло, що він так якби, ну я не знаю, крафт, не крафт, но в нього там пару сотків. Ну я пробував, ну таке, обичне. Так, да, да, ну, оце було, обичне. А так більше нікого. Ну, ми рахуємо, що от з таким багатим асортиментом зараз і в Закарпатті, ну, ще немає. Ну, нікого. Так, що поки що ми, ну, є там домашні пивовари в Ужгороді, але якби таких пивоварень поки що немає, ну, і да, зараз, я би сказав. Що ми якби перші і спочатку почали, я сам був здивований, смак ми попробували. Пиво на цитрі, і я кажу, хлопці, це майже не... Необычно таке. Ну і зрозуміло, і так сталося, що ми в ресторані попробували зварити, зразу думали, дорогий хміль американський центра, зварили нашу ципу білу, хопі лагер такий, там ще куски хмелю були, ми, важко було зрозуміти, як його садити правильно. Але ми думали, о, це круте, дороге пиво, а люди сказали, боже, що це за пиво? Понятно, не оцінили, да? Ну, і ми тоді зрозуміли, що треба буде варити класику і потихоньку експериментувати. І воно так вийшло. В нас навіть вийшло, що ми розділили напрями два ципи, якби ципа традиція, де класичні сорти, ну, да, і пошуки, де ми вже люди готові. Ну, людей, вони ще в більшості своєму якби, не розуміють, що таке крафт, і їх треба потихоньку... привлекать. Просто сначала хорошим классическим пивом, а потом давать пробовать уже крафтовые.
Да, ну і отак воно ми попробували один раз, потім вибрали от Браумастер, поїхали в Німеччину, посмотрели, як там, попробували. Хороша машинка. Ну, для начала я би сказав, да, що очень. Ну, ми зараз, варимо на Браумастері. Вона працює в ресторані, да? В ресторані ми варимо свої от кислі сорти пива, Гозе, Берлінери. И закисляем там лактобактерии, экспериментируем. Это вы полностью ее отдали на кисляки? Так, чтобы, так, ну, не соединять здесь, не заносить бактерию, да, туда, все там. Да, кисляки. Как раз так нам получилось. И ну, вообще это как бы и правильно, чтобы не смешивать. Ну, там дображивание идет в кегах. Основне бродіння в наших яйцеподібних чанах перші там 7 днів, а потім ми переливаємо, сливаємо все в кеги, і дображування йде в кегах. Ну, такий домашній спосіб іще. Ну, це небольші партії, виходить, кисличков. Так, так. По скільки вони літрів, виходить, на варку? 200 варка, а ми варимо по 2 в день, 400 літрів виходить у нас. Ну, все, такий домашній, так, домашній, да, об'ємчик. Понятно. А перше, вот это вот, типа, било, що ви сварили, горечь, як вам? Впечатлило или не поняли сразу весь сюрприз? Ну да, оно ж горько, дуже гірке було. Ну да, я например, раз очень сложно привыкал. Я нюхал, а пить не мог. Это только через год, через два получилось у меня пить и как-то понимать, получать удовольствие. Так, а зараз, ну, 40 одиниць горечі, то нормально. Ну, да. Обычно немецкий пилс, да, 40, ну, IBU, это нормально. І отак, але, ну, то зараз ясно, що зразу було здивовані ми і ще не розуміли, як. Чи воно точно так має бути. І з часом ми ліпше стало, чистіше. Ну, все на своїх ошибках пробували. Так, так. Ну, але той смак настільки був насичений тоді, то невелика кількість хмелю було. Хміль був неосаджений, забивало крани, і то проблема була. Але настільки той смак, що от ми думали, що новий завод, нове хороше оборудовання, і очень трудно було добитися, вернутися к тому именно аромату, маленькому смаку, домашньому об'єму, да, щоб, ну, качество таке ж, да, получалось. Да, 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 що не все так просто. Ну да, великі об'єми, там уже немножко другая технологія, надо как-то изменять. Да. А в каком году решили все-таки большую открывать уже пивзавод? Ну, дошли до... какой год примерно был? 17-й год. В 17-м году мы варили в ресторане, и одно помещение мы арендовали. Там у нас были ЦКТ наши шульцевские и Браумастер 500-литровый. Ми ще докупили і варили там таке, ну, не построєно, а просто помещення зняли і зробили ремонт, і там варили. Ну, все одно не хватило і постійно не хватило. Не хватало пива, да? Да, не хватало. І тоді вже зародилась ідея, що треба ще більше щось. Треба більше, і я радий, що... Ну, молодцы. Выбрали. Такой завод ультрасовременный, просто в сердце Карпат. Это так необычно. Тут едешь, как бы, все такое старенькое, ну, дома такие вот, нету ультрасовременных, как вот в современных городах, вот эти вот небоскребы, все зеркало, стекло, металл, ну, такого нету. Такой городок, можно сказать, патриархальный, небольшой. И тут такое бах, ультрасовременное предприятие с новейшим оборудованием, вообще очень необычно. И вы как раз попали на вот этот коронавирус, да. Ограничения. Это как вам? Дуже важко мы пережили цей період. Ну, це всі важко пережили, да, але... Но...
У нас я так понимаю, у вас же как раз вы вложили деньги, как раз это все только открылось, и надо было сейчас работать, чтобы это все как бы отбивать, начинать, а тут раз и ограничения, локдаун всякий. Ми, коли ідея була вже в 18-му році, почали будувати саму будову. Потім ми вже відкрились в 19-му році в сентябрі. Весною 18-го року будували, потім вже в 19-му в сентябрі. І вже готувались ми в сентябрі тестові варки варили. Зварили, повчилися, як кажуть, і готувалися вже на весну зайти із, на повну потужність. Ну, плани були грандіозні, ну, це 19-й рік. І ще в февралі 20-го ми поїхали на фестиваль чеській Будійовіці. Ми там взяли участь в конкурсі, наша ЦИПа 220 там золото взяла. О, WIP. Класно. Да. І вже думали, навчили ребят, ще підготували ще дві зміни, щоб бути. А тут, коли почалося оцей карантин, то ми вже остались самі ребята, вже придумували роботу, щоб утримати всіх на місці, щоб ніхто нікуди не роз'їхався. І придумували, потихоньку варили, маленькі варки робили, ну, набагато, ну, не набагато, а там, може, одну-дві варки в тиждень і потихоньку, але все рівно придумували цей інтернет-магазин, то якісь бокси робили, ну, то якісь... Ну, пытались виживати, і да? Віскі, і сало дарили людям, і... Та я пам'ятаю, в Фейсбуці я сліжу теж, і сало копчене ви рекламували, там, і сири свої робили. Але помогло порівняно, що ми утрималися. Одно, що в нас там пару закладів закрили, і в Харкові це побула. Да, ми ж з вами працювали, да. Я там поставляв пару сортів на крани. И тоже так обидно было. В центральном месте хорошее заведение. Але той час уже важковато було. В ноль не можна було і утриматися. І, ну, помінялося зараз такий, чи концепція, чи як правильно назвати. Ну, зараз теж, мені здається, непогано. Ми більше зробили... Ну, акцент на місцевому зараз розвитку тут. Переформатували в таке, в локальне. Ну, так. І люди вже поїхали сюди, то тоді ми построїли таке, як в лісі одні стояли, і нікого не було. А зараз вже почали люди, екскурсії, автобуси заїжджають. Ну, що помогло, дороги почали ж у вас строїти, просто замечательні дороги. Це ж розбиті такі були, не добратися. А то... замечательно по Карпатам проехать тур, здесь остановиться. Думаю, дуже важко. Спочатку, навіть в 19-му році, коли це все, ну, ми коли варили вже там, чуть більше не в ресторані, а в тій другій пивоварні, то дуже важко було знайти транспорт, ніхто сюди не хотів їхати. Всі їдуть з Львова на Ужгород. Важко відправити паво, важко привезти солод. Всі шукають попутні грузи, а назад звідси так нічого нема. І плюс село, якби якісь такі професійні проблеми вирішувати, запчастини, щось приварити, з нержавійкою ніхто не працює. Але ми пристосувалися, і якщо так брати, то не дуже важко. Але зараз вже все більш... Уже напрацьовано, вже ми знаємо, де, як організувати, і плюс вже, ну, так да, що опыт. Я радий, що тут є такий завод і вдома, і в нас хлопці місцеві, вже в нас от пивовари хлопці, всі місцеві, із Квасів, з Ясеня, з Рахова, і я дуже радий, що вони вже живуть цим. І дуже багато раз Чехію, ну тут Чехія, кордон, ясно, що люди, тут багато хто їздить на заробітки. І багато хлопців пішло на заробітки, що це. А зараз вже в нас сформувався такий колектив, ну, всі живуть смотрю, цим. Я смотрю, команда молода, ребята
прям работают, молодцы, все отлажено, каждый своим занимается, все чистенько, замечательно. Да. Классно. Мне очень понравилось. Очень понравилось. І так, а ну, в ресторані, коли я починав, я, ну, там важко було, бо нічого не було пристосовано. Що ми, ну, але я рахую, що такий, такий розвиток, то дуже, ну, опыт, добре. Опыт. Да. Ви то, наработали то, опыт себе, звісно. На большій пивоварні дуже дорого експерименти проводити на больших об'ємах. А так, да. Там ми і до всього доходили самі. Ми в 15-му році в травні почали перші варки, там в ресторані я почав. В сентябрі, зараз рахую, десь 4-5 місяців я сам варив, сам таскав, бо дображування йшло в підвалі в кегах, і це переливалося. Ну, поки ресторан тільки пиво продавався, ну, одно, що не треба було відправляти, бо ми потім, коли вже почали відправляти пиво десь по Кезі в Київ, в Харків у нас брали, вже ми поїздом передавали якось до Києва, а потім пересилали по одній Кезі чоловікові, то ми ці кеги треба було ще витащити, потім переливали з кегу кегу, щоб зняти з дрожджей, і карбонізацію добилися самі, щоб попадати все правильно, щоб воно йшло чисте, щоб не було все. І йшли до того, потім в 15-му році, в 16-му році нас запросили, от святкувало 7 років моря пива в Дніпрі, і ми попали туди, де зібрали, от Діма Некрасов, дуже дякую йому, що от ми тоді познайомилися, і от той знайомство, той опит там, що ми познайомилися, подружилися з ребятами, і тоді нам то допомогло розвиватися набагато скоріше. І там на рівні з нами говорили, ніхто не питав, на який ти літрів вариш, якісь речі такі, я відчув на рівні, що я варю там те місяць чи рік, ніхто це, всі, наоборот. Всі на одному рівні, всі пивовари були. І я тоді повірив ще більше, якби, в себе, це всі мені сіли, допомогло, да. І потім ще якісь питання, подзвонив, всі допомагали, і ми набрали обороти, і стали більше експериментувати, і так потихоньку воно пішло, що це дуже допомогло. Ну, там перший піврік до 16-го це самі вже, як кажуть, шишки набивали. А, ну, а потім подивились, багато речей робили правильно, і отак воно сталося. Ну, молодці. Желаю Ципі процвітання. Наконець, думаю, закінчиться цей коронавірус. Все-таки здесь, як би, свою формат сделаете, чтобы много гостей будет приезжать. Ну и опять все-таки разовьетесь, потому что хорошие заведения у вас были по всем городам. Вот, и работали, ну, как бы, с местными пивоварнями. Вот, поэтому дай бог закончится этот складной период и начнем работать и развиваться. Так що спасибо большое за інтерв'ю, за екскурсію по заводу. Дякую. Очень понравилось. Приїжджайте в будь-який час, як кажуть, да, раді. Мені очень понравилось. Карпати просто это. Я так жалею, що раніше не приїжджав. Зараз уже нам легше, бо ми знаємо і дуже, ну, я вже зрозумів, що ми йдемо добре в дорогу, тим більше, бо навіть місцеві – це село. І тут нам довго говорили, та хімію там варять, щось колотять, це було таке. І ми постійно люди, я ж не міг говорити, що я пивовар або ще щось. А зараз, коли йдеш, люди, о, як пиво, вже люди починають в селі жити цим, і мені оце дає теж вже спокійно, тому що вже як місцеві люди за тебе переживають, а їдете на фестиваль, а що там буде, а це. Ну, вже ж, понятно, добились успіха, всі знають вас, це ж, якби, кваси по всій Україні.
І у нас багато місцевих родин, хлопці, брати працюють, там родина. І так би ми вже не тільки що броварня, завод, а ми, як кажуть, такі влилися вже в село, в сім'ях. Всі інтегрувалися. Да, що це, можна сказати, все село тут бере участь і нам це допомагає. Це ж хорошо, да, це ж хорошо. Душа, душа є. Так. Так що дякуємо, що ще раз приїхали. Спасибо вам, що прийняли, розказали, показали все. Будемо раді ще раз приїхати. Обов'язково заскочимо. Вона газірована. Родник газірованої води. Вкусна, капець. Так, инструкцию получили. Вот эти вот надо рычаги постоянно держать внизу, и тогда едешь. Опускаешь, и все, он останавливается. Ю-ху! Ю-ху! Вау! О! Бляха! О! Ух ты! О! О! Мама моя дорогая! Вау! Вау! Я вам скажу, можно обосраться. Нагрузки хорошие. Ой-ой-ой. О. Мамочка, это было круто. Первый этап подъема прошел, такой лесистый, тут площадочка небольшая, ну и дальше в гору. Ну вот уже альпийская зона, средняя, Карпат, вот такие вот, тут уже близко горы, ну а вот она Говерла. Это все черника, голубика. Все заросло ей. Вот такой средний пояс горный. Ну что, вот поднялись почти, почти наверх. Вот она, вершина. Уже без деревьев. Каменистая. На середине уже голого подъема. Ой. А, нет, даже не на середине. В начале голого подъема. Фух. Там Буковель. Там Карпаты. Вон там база, где мы откуда поднимались. Вон там метеостанции. А вот тут уже практически вершина. Так вот, народ. Это вершина. Была обманочка, потому что Говерла вон там, аж другая гора, а это Говерлянка. Вот такой вот обманный друг. Друг.
чуть-чуть осталось. Тут уже глина идет. Такие палочки надо брать удобней, чтобы не скользить и переносить часть тела на руки, а не на ноги. Вот. Прошли середину верхушки. Еще все сухопутные крысы пытаются подняться на гору. Тучки какие. Добрались до тучек. Тяжелый подъем. Вроде и чуть-чуть осталось. Но сейчас с передышкой доберемся. Добрались на Гаверлу. Думали, вершина. Тишина, никого тут нету. А тут базар. Памятник, крест. Ребята медальками торгуют, чаем, вином и так далее. Ну вот, ребят, добрался до вершины Карпат, Гаверла. Правда, все в тучах, затянуло все. Ну, они быстро пройдут. Добрий день. Третя доба у Карпатах. Почуваюся файно. Йдемо скуштувати пивка під скелю. Така маленька. Ось таке пивко. Вполне достойне. Запах хороший, побочки никакой нету. Ровненькое, классное, хорошее пиво. Летнее, легкое. Ну как? Ничего, все вкусно. Пиво вкусное, сладкое. Чуть-чуть с горечью. На вкус тоже ничего. Отличное пиво. Вот мы приобщаемся к рапорному пиву. Понятно. Мне ну, тоже все в целом понравилось, да? Да. Пейте крафтовое пиво, будете здоровы. Это точно. Ой, какая манюня. А что производство? Белоцерква. То же самое, Белоцерква. Это ж Белоцерква пивояр. Ну, у меня точно такая же, только на 300 литров. Ну, я думаю, что ты тонны поставила на кулачину. Я думаю, что бывает, надо бывает это заряжает. Ага. Сытинка. Да, у меня точно такое же. Ну, то есть. Ну, у меня трехпосудная, у меня варочный и отварочный. Угу. Я декокцию еще делаю, чтобы... Ну, не, ну я же рассчитывал на классичный Эль без всяких заявок цветов. Минимум сорт. А сейчас у вас один сорт, это как сейчас делать? Сейчас типа, мы не забываем, у нас забрали темный, и ну, сейчас, ага. Сейчас типа, зараз темный варится, оно будет через 2 тижні. Ну, через 12 дней. Пиво хорошенькое, все чистенькое, без побочки, ароматное, хмелек так очень хорошо чувствуется. Без зубового, натурально сбраженное. Ну, тут бредовые. Ну, какие манюни. 18 градусов, когда вообще предохлаждает. У вас, получается, принудительное охлаждение есть, да? Да, да, але гравитаційне, без тиску. Ага, я понял. Тобто контур рубашка просто, без тиску. Я понял, мочечки 120. Ну і сама комната, получается, холодна, да? Ну да, да, 18 градусів, 19 максимум. Это когда уже там все кипит, так піднімається до 19 буває. 18 стабільно. Ну, для нормального гаримо в градіння. Бродить, потім вручну різливаємо бутилки. Ну,
це вже те, що зараз на барі, і це, що підходить. Получається, основне ображення в ЦКТ, а дображування іменно в бутылках йде. А карбонізація праймером, да? Праймер на сусліє сахар. Угу. Один до одного прибавиться. Понял. Спасибо большое. Пожалуйста. Так интересно. Да, солод у нас коломойский новый. Коломойский? Да, там технология австро-угорская. Вони 1868 року австро-угорську технологію відновили. Токову. Це взяв по 18 гривень. Не пробував такого ще. Ну от я тут час це послух. Цвет такий хороший. А дробилка, это дробилочка, да? Да, Вальцева. Там она такая, красная могу. Она ваша золотая? Да, это нормально. У меня точно такая же. Сейчас все буду мыть с этой так. Миша, что мы закинчим? Дякую. Пожалуйста. У вас одна пивоварня, получается, в Еремче. Да, в Еремче одна, это моя. И больше не... ближайшая это в Микуличине, да? Ну что, ребятки, отличная пивоваренка, микро-микро, маленькая, очень хорошенькая, чистенькая, белоцерковское оборудование, вот, один сорт сейчас делает, ну, говорит, потрепало, конечно, немножко жизнь во время этого карантина придавило, но сейчас потихонечку люди ходят, пока один сорт варят. Очень-очень хороший сорт, достойный такой, чистенький, вот, легкий, питьевой, мне понравился. Так что, ребята, если в Еремче кто будет, пожалуйста, заходите, рекомендую. От трассы до водопада Гук километра 3, но периодически дороги нету, она сходит вместе со снегом весной, ее периодически насыпают опять. Добираться тяжело. Ну, в принципе, таксисты на УАЗиках ездят, и за 250 гривен можно доехать туда. Ну и за 250 обратно. Мы решили туда доехать, а обратно спуститься уже пешком. Є цукорки. Цукорки чим цікаві? Робляться ягоди, соки і мед. Тобто натуральна продукція. Не Рошен і не Порошенко. Це смачно, але це корисно. Друге, зверніть увагу на чаї. У Гуцулі відки вирос. Що їмо, що п'ємо, так і виглядаємо. Зрозуміло. І це правдива інформація. Дід Леонід має 120 на 80. Казали мені в Нью-Йорку, коли я там бував у дочки, що ви космонавт, можна летіти в космос. От тому я хочу, щоб у вас було 80 і в 90 років 120 на 80. Але вживайте правдиву продукцію. Стежка Довбуша. От такі от камінюки мощні. Теперь главное выбраться с ней.